протистояти застуді та інфекціям із похолоданням та зміною сезону стає все складніше, жаліється Діана. Осінній період наш організм стає вразливіший, тому що імунітет знижується і він вже не може боротися з вірусами так, як ми це робимо в літній час. Зі зміною сезонів нам не вистачає вітамінів, сонячного світла та свіжого повітря. Кожної осені організм дівчини дає збій. Як тільки я відчуваю свої перші симптоми захворювання, я звертаюся до своєї аптечки. Зразу, що я беру, це льодяники для горла, спрей для носа, аби потім це все не переросло в більш тяжку хворобу, щоб себе відчувати добре. В організм віруси та бактерії потрапляють через ніс та ротову порожнину. Серед основних симптомів інфекційних захворювань медики називають кашель, чхання, закладеність носа, першіння в горлі, почервоніння очей. Носо і ротоглотка є вхідними воротами для інфекцій – вірусів, бактерій, грибів. Ось чому в носовій і ротовій порожнині є величезна кількість захисних компонентів. І серед них – лізоцим, який має противірусну, протибактеріальну, протигрибкову, протизапальну дію і підвищує активність місцевого імунітету. Лізоцим – це рідний компонент для людського організму. Він є в усіх тканинах, у слині та навіть у грудному молоці. Важливо обирати такі засоби, що містять найвищу кількість лізоциму. Включення таких засобів в комплексну терапію гострих респіраторних інфекцій дозволяють зменшити тяжкість симптомів, необхідність призначення антибіотиків та формування бактеріальних ускладнень. Тобто засоби із лізоцимом активно борються з інфекцією, кажуть фахівці, тому й радять їх мати у своїй домашній аптечці.